Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд річного набору монет за 2018 рік. Майже кожен рік НБУ випускає подібні набори. Вийшов він 18 грудня 2018 року. Його було випущено на честь 100-річчя подій Української революції 1917-1921 років. Після відновлення української державності в цей період постала необхідність випуску національної грошової одиниці. Саме ця грошова одиниця зображена на пам'ятній монеті номіналом 5 гривень, яка входить в цей набір. Назва монети – 100-річчя випуску перших поштових марок України. Але ці марки були не просто поштовими марками, а й слугували грошима в Українській Народній Республіці. І називались вони шаги. На реверсі монети в центрі кольорове зображення марки номіналом 50 шагів, напис по колу «Перші поштові марки Української Народної Республіки», і внизу напис «100 років». На аверсі пам'ятної монети праворуч розташовано зображення марки «30 шагів». Вгорі малий державний герб України, зліва обрамлений орнаментом, який використовувався в гербі УНР, та напис «Україна-2018». Ліворуч напис «1918» та напис, який присутній на оберті марок, ходить на рівні з дзвінкою монетою. Внизу номінал 5 гривень і напис «Гривень» розташовано вертикально. Крім пам'ятної монети, в набір увійшли монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Це був останній рік карбування цих монет. В 2019 році вони вже почали вилучатись з обігу. Ще тут є монети номіналом 10, 25 та 50 копійок. 25 копійок, як ви знаєте, теж вилучені з обігу і не є платіжним засобом. Також тут є дві монети номіналом 1 гривня. Одна зразка 1995 року і одна зразка 2004 року з Володимиром Великим. Всі монети викарбовані з підвищеною якістю та мають дзеркальний блиск. До речі, мені здається, тільки 50 копійок 2018 року карбувались для обігу, а всі інші монети представлені тільки в річному наборі. Тож тираж цих монет, як і набору, 10 тисяч штук. У 2018 році були введені в обіг металеві гривні нового зразка, так би мовити, білі. Тож ці дві монети номіналом 1 гривня теж є останніми жовтими гривнями. Цей набір доволі багатий на рідкісні монети. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.